24 тисячі епізодів задокументовано Центром громадських свобод, аби довести злочин агресора усьому світу. Адже Україна заплатила занадто високу ціну за свою ідентичність. Про права і свободи, за які воюємо, говорила у вступному слові представниця цієї інституції. Олександра Матвійчук, лауреатка Нобелівської премії миру 2022, резюмувала: «Головне у цьому шляху не зупинятися і сформувати стратегію збереження людей». Так у третє стартував форум «Реопен Закарпаття». Унікальність української нації, яка от настільки ми дійсно об'єднані і настільки ми націлені на перемогу. Питання номер один для Закарпаття – це наші внутрішньо переміщені особи, які були змушені покинути домівки. Закарпаття повинно було стати таким міцним тилом, і це завдання для мене 24 лютого вже було зрозуміло про те, що я повинен вжити всіх заходів для того, щоб наші українці мали можливість приїхати до Закарпаття, мати можливість тут проживати і в першу чергу забезпечувати свої сім'ї. Близько 440 підприємств, які релокувалися на Закарпаття, близько 150 тисяч внутрішньо переміщених осіб, які приїхали в Закарпаття і зареєструвалися в нас як внутрішньо переміщені особи, але за оперативними даними їх чисельність набагато більша, складає близько 300-350 тисяч, залежить від різних факторів. Ну, головний фактор те, що ми не ввели комендантську годину. Форум – платформа для дискусій про пошук ідей та рішень для розвитку Закарпаття. Цього разу під гаслом «Сміливість» учасники сфокусовані на край як надійний тил в умовах війни, плацдарм для європейської та євроатлантичної інтеграції та майбутньої відбудови модернізації України. Такі дискусії потрібні. Нам потрібно часу зустрічатися, тому що є проблеми, які як у них, як у нас, вони досить схожі. І ми повинні виробляти якусь таку спільну формулу вирішення цих питань, допомоги як релокованому бізнесу, так і вимушено переселеним особам. Основно, я так рахую, одним з таких серйозних питань – це соціалізація тих людей, які приїжджають до нас. Максимально нам їм потрібно надати такі достатньо, можливо, сказати, комфортні умови для того, щоб вони максимально швидко адаптувалися і зрозуміли, що в наших регіонах, в наших місцях безпечно. Зустрічаємося досить так часто з міжнародними різними гуманітарними місіями. У нас є створено декілька груп таких соціальних працівників з міжнародних місій і з представників обласної військової адміністрації, і з представників міської ради, які проводять такі, можливо сказати, щотижневі зустрічі з релокованими, з вимушено переселеними особами, де обговорюються різного роду питання, проблематики соціальні, психологічні, ті, які потрібно вирішити для цих людей, їх підтримати саме в цей час. Форум став майданчиком для обміну досвідом між представниками мирних регіонів щодо викликів з перших днів війни, прийому, соціалізації переселенців, житла для внутрішньо переміщених осіб, релокації бізнесу. Ми є також містом, яке є українським тилом, і звісно, що ті проблеми, які є на Закарпатті, і в нас, вони тотожні, подібні. Це станом на зараз у Івано-Франківську 42 тисячі внутрішньо переміщених осіб, які проживають, які розміщуються у наших різних закладах, вони працюють у наших уже підприємствах, і також дітки, вже понад 3,5 тисячі дітей пішло в наші школи, дитячі садочки внутрішньо переміщених осіб. Також 68 релокованих підприємств, які сьогодні працюють в місті Івано-Франківську, які переїхали з нашого сходу нашої держави. Теж це є певний виклик, виклик для нас, але ми розуміємо, що зараз Україна єдина, як ніколи, потрібно допомагати один одному. І ці виклики, вони є достатньо схожими, як і в всіх інших населених пунктах заходу нашої держави. Також особливе питання – це перспектива, довгострокова перспектива, це житло для внутрішньо переміщених осіб, це соціальне житло. І в цьому напрямку нам багато що допомагають міжнародні проекти. Ще далеко до війни прагнули до співпраці із Львівською міською радою, з Івано-Франківською міською радою. Мені здається, що ми один одного чуємо, незважаючи на те, що наше ОТГ масштабно менше набагато, ніж ці міські раді. З паном Мацимкіним у нас дружні стосунки, і ми спілкуємося майже щомісяця, і ми тепер маємо бажання побудувати таку
таку спільну програму, у рамках якої ми зможемо прийняти сімей загиблих від Івано-Франківщини на території берегу, на територію Берегівського ОТГ для реабілітації і для відпочинку на термальних водах. У нас є договір про співпрацю, і в межах цього договору ми будемо шукати такі кроки, по яких ми зможемо це зробити якісно і зробити так, щоб долучалась і Берегівська територіальна громада фінансово до цієї підтримки. Я рахую, що це надзвичайно важливе. 2 дні, 8 панельних дискусій про стійкість українців, волонтерство, співпрацю з міжнародними організаціями, відбудову країни, економічну дипломатію в умовах війни, інтеграцію України у Європейський Союз. Ми будемо говорити сьогодні про те, наскільки Закарпаття стало надійним тилом для цілої України і показує сьогодні історію успіху, історію того, як вдало наш регіон і наше місцеве населення, і влада прийняли біженців, прийняли релокований бізнес, опанували хвилі міграції, які проходили через регіон, і забезпечили мирне, стабільне життя, більше того, навіть економічний розвиток. Це той приклад, який ми можемо показувати на всю Україну і можемо ним пишатися. І тому ми будемо говорити про те, що це треба поглиблювати і розвивати, зокрема, Закарпаття, як такий надійний хаб, логістичний, транспортний, бізнесовий, в якому Україна навіть у такий складний час війни може заробляти, створювати прибуток і наповнювати бюджет. Це важливо. Також у фокусі і перспективи Закарпаття та України загалом. Окрему увагу на форумі приділили стратегічним планам, зокрема, євроінтеграції. Питання інфраструктури і питання комунікацій із сусідніми країнами, тим більше, що в панелі будуть і представники, наприклад, з Угорщини, мер міста Дебрецен, який зараз розвивається дуже активно. Я впевнений, що ми будемо говорити про те, звідки залучати ресурси, бо це недостатньо залучати тільки бюджетні ресурси, навіть якщо ми говоримо про бюджети і інших країн, а не тільки України. Тут треба буде залучати і в тому числі приватний бізнес, інвестиції і так далі. Тобто це все і складає оцю от мозаїку відбудови України, бо десь треба відбудовувати буквально будинки чи там адміністративні приміщення чи житлові будинки, а тут треба відбудовувати чи вибудовувати нові економічні зв'язки, нові логістичні зв'язки, посилювати вже колись створені. Тобто кожен регіон України, в тому числі і Закарпаття, має свої виклики у цій ситуації, і кожен має робити свою роботу, виходячи з якоїсь загальної великої концепції. Проєкт реалізується громадською організацією Інститут Центральноєвропейської стратегії за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку USAID. Усе заради популяризації Закарпаття, спростування стереотипів та міфів для розвитку регіону навіть у такий важкий час.